ефірі «Заман». Сьогодні 12 липня, 866-й день анексії Криму. 22 кримчанина увійшли в російський список терористів. До федерального переліку терористів і екстремістів Росії увійшли кримські політв'язні, журналісти, громадські активісти. Серед них політв'язні по справі Сенцова. А це сам Олег Сенцов, Олександр Кольченка, Олексій Черній і Геннадій Афанасьєв. Окупаційна влада внесла до цього переліку і кримських журналістів Анну Андрієвську та Миколу Семену. Детальніше про це дізнаєтеся у наступному випуску новин «Заман». Російські опозиціонери зберуться на мітинг проти антитерористичного пакета Ярової. Про це заявив соратник Олексія Навального, голова Товариства захисту інтернету Леонід Волков. Він вже надіслав у мерію Москви повідомлення про проведення 26 липня мітингу проти антитерористичних законів, що передбачають запровадження кримінального покарання за неінформування, схилення до участі в масових заворушеннях. Крім цього, оператори зв'язку тепер зобов'язані записувати і зберігати всі телефонні розмови і повідомлення своїх клієнтів. Ми, звісно, не ожидаем адекватной реакции, мы не питаем никаких иллюзий относительно состояния умов российской власти. Раз уж они смогли принять маркетичный и практически нереализуемый закон, то вряд ли они вот так вот просто и быстро побегут его отменять. Тем не менее, консолидировать отрасль, показать, что она жива и готова быть политическим игроком, это важная задача сама по себе, если не на сейчас, так на будущее. «Крим. Спротив». Документальний фільм з такою назвою презентують у Києві. Стрічка розповідає про окупацію Криму російськими військами в лютому 2014 року. Автор ідеї та сценарію фільму Еміне Джепар. Головний режисер Фатіма Османова. Наразі з нами на прямому зв'язку знаходиться наш кореспондент Наталка Калінка. Вона, власне, і перебуває на презентації. Наталко, добрий вечір. В ці хвилини якраз розпочнеться прем'єра фільму «Крим. Спротив». Головним героєм цього фільму є американський дослідник Джеймс, який приїжджає в Крим досліджувати етноси півострова. Саме в цей час його застають там події, всесвітньо відомі події окупації. Він через 2 роки вважає за потрібне все-таки розповісти всьому світу про події, які там відбувалися, та створює цей фільм. Сьогодні також на прем'єру очікують президента України Петра Порошенко. В залі зібралося дуже багато людей, бажаючих подивитися кіно. В основному розповідають про те, що хочуть побачити правду. Також дуже багато військових. Власне, пропоную послухати, що вони кажуть. Очень хочется посмотреть, но чтобы правду показали. Понимаете? Мы же так понаслышке уже много слышим. Но мне кажется, что мы вернем его. Вот у меня такое предчувствие. Нам его сами предложат. Путин сам отдаст, сказали. Не надо нам его заслуживать, чтобы нам отдали. Это наш испокон веков. По истории доказано все. Это наш Крым. Поэтому он никуда не денется. Он нам отдаст его. Правда полягає в тому, що Крим був відірваний тимчасово від України незаконним шляхом. Що ці події, які відбувалися під назвою псевдореферендум, вони є незаконними. І всі ці події, я сподіваюся, ми в цьому фільмі подивимося, як вони розвивалися. Що стосується мене, то я певний період часу проходив службу в військово-морських силах і знаю, що Крим є частиною України не лише територіально, він є і історично, і культурно, і в тому числі є частиною населення нашого суспільства. Ці події переживав безпосередньо 2 рази там. Тому що в складі групи Генерального штабу я був присутній в лютому місяці, працював і деякі питання брав участь. І 1 раз я був 6 березня в Севастополі, коли разом з групою журналістів ми прибували до штабу військово-морських сил. Тому безпосередньо бачив, що це було незаконно, що це було брехливо і неправдиво. Власне, ми залишаємося на місці, теж будемо дивитися фільм. Вже після перегляду поцікавимося у глядачів їхніми думками, власне, що вони думають про кіно, які їхні враження, і вже детальніше розповімо вам в наступних випусках. Софіє? Дякую, Наталко.
У Керчі лікарня потерпає від зливи. 10 липня у міській лікарні номер 1 затопило кілька поверхів, в тому числі хірургічне, операційне та реанімаційне відділення. Працівники медичної установи нарікають, що за 2 тижні лікарню затоплює вже втретє. Дождь закончился 1,5 часа назад. На 6-м этаже операционное отделение, на 3-м этаже, на 4-м операционное, реанимационное отделение. Это уже за последние 2 недели 3-й случай такого водопада. Администрация больницы, соответственно, в курсе. И администрация города, никакой реакции не происходит. Освещение выключено в связи с высокой опасностью поражения электрическим током. Это матрасы после 2-го случая, который произошел буквально 3 дня назад. Сохнут в коридоре, так как места другого нет. Набережне селище Миколаївка в окупованому Криму потерпає від штормів і ненадійної берегоукріплювальної системи. Ще 2 роки тому тут обвалилися сходи, що ведуть на пляж. Однак це не всіх бентежить. Відпочиваючи засмагають під вивіскою «Обережно обвал». На реконструкції набережної необхідні 418 мільйонів рублів. В алкогольном опьянении, лет 23-25. Гуляли, отдыхали, что не знаю. Вот, свалилась. Не увидела, здесь просто вот одна лестница, ну, один пролет стоит, а остальные 2 или сколько там, 3, они упали. И она вместе за ними следом и ушла. Хорошо, что там ни арматура не торчала, ничего, потому что, ну, убилась бы. А так, ну, хорошо, вот переломами отделалась. Нос сломала что-то. Надо, чтобы здесь произошла, наверное, смерть. И после этого только они зашевелятся. Ой, ой-ой-ой, что же мы упустили. Только... Обвал, никто ничем не занимается. Если бы чуть-чуть его сделать, то цены ему не было. Пляж очень хороший. Ну вы видите, что жалко. Это очень неэстетично. Здесь даже не очень приятно находиться. Если, конечно, смотреть в море, то и не смотреть по сторонам, то тогда можно слушать шум прибоя. Но если смотреть вокруг, то, конечно, вид очень плачевный. У нас плохой пляж, он очень разрушился после зимы. Заново его никто не строит, никто не засыпает песок. Поэтому мало людей очень. Все местные жители страдают, потому что все, в принципе, живут за счет сезона. Сейчас в данном моменте на согласовании в организациях находится, потому что это все по ступенькам идет. Ну вот ждем, ну сумму, конечно, сумма неподъемная. 418 миллионов для того, чтобы привести в порядок берегоукрепления. Это очень огромная сумма. Но мы пытаемся, стараемся. Вот предыдущая власть начала, а мы поддерживаем. И за месяц, конечно, тяжело сделать какие-то серьезные шаги, но мы все приведем в порядочек постепенно. Російський диверсант закликав усіх найманців повернутися в Росію. СБУ оприлюднила відео захопленого під Троїцьким російського диверсанта, де він зізнається, що воював за терористів. В ніч на 11 липня поблизу села Троїцьке були затримані 2 бойовиків, третій від отриманих поранень загинув. Оказали им первую медицинскую помощь, нашли их оружие, по форме увидели, что это россияне. Потом при тщательном досмотре личных вещей были обнаружены паспорта российские, удостоверение личности офицеров армии ЛНР 7-й бригады. Я считаю, что эта война бесполезная. Просто убиваем друг друга. Вернуться домой, призываю всех тех, у кого есть семьи, которые приехали сюда. Парни, возвращайтесь домой. У ТНУ почалися вступні іспити за спрощеною системою для кримчан. Замість незалежного оцінювання абітурієнти здають іспити з української мови та історії, а потім профільний іспит. Цьогоріч у виші буде 1000 бюджетних місць. А для тих, хто на бюджет не потрапить, обіцяють пільгову вартість навчання. Владислава з Ялти хоче бути журналісткою. Сьогодні вона привезла документи до приймальної комісії.
Этот вуз мне нравился и в Крыму, и плюс ко всему меня интересует только определенное направление, журналистика, и оно есть недалеко не во всех вузах. В основном тот перечень вузов, которые есть, это политехнические институты, и там нет направления, то, которое меня интересует. А здесь есть. Меня вполне устраивает, и я хочу поступать сюда. Абітурієнти можуть приїжджати з російським атестатом, розповідають тут. Інформацію з нього перенесуть в освітню декларацію, з нею вже допустять до складання української мови та історії. Экзамен по истории происходит в виде тестов, составлены тесты. Достаточно сложная, деликатная вещь, потому что, понимаете, история, она преподается по-разному, как известно. То есть сделан адаптированный вариант с учетом того, что как крымчанам это преподавалось. И мы стараемся обходить некоторые острые вопросы там по истории. Отношения очень лояльные. Хто з українських гетьманів врятував Річ Посполіту у 1621 році, або як називалася перша друкована книга, яку Іван Федоров іздав в Україні у 1574 році. На ці питання вже відповів кримчанин Імран. Він вступає на юридичний факультет. Было два преподавателя, они сидели рядом с нами в одном кабинете, они нам не мешали, они только за нами наблюдали. Экзамен проходил по украинскому языку достаточно нетрудно, так скажем. Около 10 вопросов было. Уже по истории Украины немного тяжелее, потому что было больше вопросов. Это 56 вопросов, по-моему, если не ошибаюсь. Да, 56 вопросов. Были похожі задання на ВНО. Батьки абітурієнтів пояснюють свій вибір. Навчання на материку перспективніше кримського. Стремление было сюда, здесь учиться. Желание огромное, стремление сюда. У нас обстановка сложная там, в Крыму. Политическая обстановка и вообще. И если он закончит в Симферополе, тоже неизвестно, что это за диплом будет. И поэтому вот так. Упрощенная система для крымчан, я думаю, что это хорошо сделали. Что при поступлении они могут сдать внутренние экзамены. То, что ВНО, это очень сложно для детей на сегодняшний день, потому что они не проходили курс того 2 года. И считаю, что институт дал нам привилегии для поступления. Міністерство освіти виділило 1000 бюджетних місць для кримчан. Ректор вузу Володимир Казарін впевнений, що всі вони будуть зайняті, незважаючи на спроби протидії тим студентам, хто хоче перевестися з кримських вишів. За інформацією ректора, їм не хочуть видавати документи. Это все сделано для того, чтобы потянуть до сентября и сорвать этот перевод. Но они ошибаются. Мы и в сентябре, если надо, примем, и в октябре, в ноябре мы каждый месяц будем принимать круглый год. Поэтому мы успокаиваем ребят. И, наконец, мы им говорим, если они не дают вам оригиналы документов, любую ксерокопию сделайте нам, привезите, мы по этой ксерокопии вас восстановим и переведем. Вступна кампанія триватиме до 26 липня. Потім почнеться зарахування на комерційну форму навчання. Роман Спірідонов, Ельдар Ісматов, Заман, АТР. Чи поїдуть росіяни відпочивати до окупованого Криму? Журналісти опитали мешканців Москви. Наприкінці червня президенти Росії і Туреччини відновили дружні відносини між країнами, і це спричинило загрозу курортному сезону у Криму. Увидели, что в Крыму творится сейчас? Видели, какие там помойки? Я отдыхал в Крыму до, не соврать, 96-го года. Там еще был более-менее. Но когда у меня ребенок подцепил там какую-то заразу и болел год, мы перестали просто туда ездить. В Крым, поскольку мне по работе Турция не положено. Мне море больше Средиземное нравится. Кавказ. Я в Крыму ни разу не был на самом деле. А в Турции был, то есть за определенные деньги я могу получить хороший комфорт, то есть хорошие условия и так далее. Все же возможность отдыхать в Крыму у нас пока, не настроены. В Турцию. Почему? Потому что Крым еще не достиг такого уровня сервиса. Однозначно российское побережье, потому что даже если это будет дешевле и понятно, что где-то сервис, может быть, будет чуть получше, потому что инфраструктура развита. Тем не менее, такие вещи просто не прощаются, и, однозначно нет. Только Крым или Краснодарский край.
Наразі це все. Більше розповість Ельдар Куциїтов о 19:30. Нехай щастить.